Нігерію забруднюють нафтою. За останні 50 років там сталося понад 7 тисяч випадків витікання палива у річку Нігер. Нині ж воно перманентно потрапляє у воду через недосконалість установок, кажуть експерти. Селяни шоковані. У місцях розливу неможливо ловити рибу та вести господарство. Вода настільки брудна, що її не можна використовувати навіть для того, аби поливати рослини. Не те, що худобу поїти. У сільському господарстві Нігерії зайнято 2/3 населення країни. Майже вся аграрна галузь сконцентрована у гирлі річки Нігер. Вилив нафти може спричинити повний занепад цього сектору господарства. Усі акваресурси річки будуть знищені, якщо витікання триватиме. Це стосується і риби, і молюсків, і водоростей. Це призведе до зубожіння населення, для якого сільське господарство – єдине джерело прибутку. Компанія, чиї нафтові установки працюють неналежним чином, від коментарів відмовляється. Уряд також наразі не реагує. Адже для кошторису України нафтова галузь набагато важливіша за сільське господарство. Вона дає бюджетові близько 90% прибутків.